Дослідження залежності сили струму від напруги на ділянці кола. Джерело струму. Резистор на 100 Ом. Два мультиметри. З'єднувальні провідники. Для металів, електролітів та напівпровідників за постійної температури сила струму прямо пропорційна прикладеній напрузі та обернено пропорційна до опору кола. Про це стверджує закон Ома, який для ділянки кола записується так. ДІ – сила струму, Ю – напруга та Р – електричний опір. Складемо електричне коло за схемою. З'єднаємо за допомогою провідника одну клему джерела струму зі спільною для всіх вимірів клемою першого мультиметра. Другим провідником з'єднаємо клему вимірювання струму першого мультиметра з однією з клем резистора. Таким чином, цей мультиметр, під'єднаний послідовно із резистором, буде вимірювати струм у ньому. Третім провідником з'єднаємо вільний контакт резистора з вільною клемою джерела живлення. Тепер паралельно до резистора під'єднаємо другий мультиметр так, щоб він вимірював напругу. Для цього перший контакт резистора з'єднаємо зі спільною клемою для усіх вимірів цього мультиметра, а другий контакт із клемою для вимірювання напруги. Тепер вмикаємо джерело живлення, виставляємо на ньому напругу 1 вольт. Також вмикаємо мультиметри. Звертаємо увагу на результати вимірів, які показують на мультиметри. Поточний показник мультиметра, який працює у режимі вольтметра, дорівнює 0,99 вольт, а показник мультиметра, який працює у режимі амперметра, дорівнює 10,1 міліампер. Тепер прикладаємо до резистора напругу 2 вольти. І звертаємо увагу на результати вимірів, які показують на мультиметри. Зараз поточний показник вольтметра дорівнює 2,1 вольт, а показник амперметра – 20 міліампер. Бачимо, що значення напруги у колі зросли вдвічі, і так само вдвічі зросли значення сили струму у межах похибки. Похибка виникає через цілу низку найрізноманітніших причин – неточність приладів, опір провідників і контактів та багато інших. Нарешті збільшуємо напругу до 4 вольт. Тепер поточний показник вольтметра дорівнює 3,99 вольт, а показник амперметра – 41 міліампер. Значення напруги у колі знову зросли вдвічі, і так само вдвічі зросли значення сили струму у межах похибки. За результатами досліду з резистором на 100 Ом за умови постійної температури, для трьох значень напруги ми отримали три значення сили струму у колі. Побудований за цими значеннями графік має наступний вигляд. Як видно з цього графіка, за вказаних умов сила струму у колі дійсно прямо пропорційна прикладеній напрузі у межах похибки. Отже, закон Ома виконується.